Я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую плиточників, закриту групу плиточників, де ми обмінюємося думками, досвідом, обмінюємося вартістю виконаних і виконуємих робіт і різними специфічними питаннями. До вашої уваги хотів розповісти, довго це планував, які розламувачі взагалі є в продажу, які офіційно постачаються, для чого вони створені і як вони працюють. Ну, взагалі, розламувачі для великоформатної плитки та і до звичайної плитки, якщо плиткоріз не справляється, якщо розламувач там, скажімо так, заслабий, то використовують ось такі розламувачі. Зазвичай вони почались використовувати для великоформатної плитки, які я вже тестував попередньо, коли ми різали великоформатну плитку. Зараз ми спробуємо ними порізати плитку довжиною 1,20 м. Стандартну плитку, керамограніт, товщинами там 10-11 мм. Ми подивимося, як вони працюють. Зазвичай ті професійні плиточники, з якими я працюю, яких я знаю, використовують два типи розламувачів. Перший – це до 12 мм, ось такого приблизно плану, ось цей ряд. До них відноситься Біхай, Батіпав, Сігма, яка йде в комплекті з системою по порізці. Цей розламувач йде в комплекті по Батіпаву. Рубі, він також йде в комплекті з Рубі Slim Cutter. Раймонді також йде в комплекті з системою Razor. Це Монталіт, ну, копія Монталіта, яка постачається під торговою маркою Fixtool. І це шеджинговські розламувачі, я їх там поставив, що вони мають місце на існування, але в продажу в мене їх немає. Можливо, колись будуть. І, звісно, для більш товстої плитки товщиною до 20 мм ось два типи, скажімо так, Sigma, це родоначальник, на яку всі рівняються. Ну, це її підробка Crystal турецька. Крім того, самий класичний, який перший почали використовувати, це Раймонді для товстої плитки до 20 мм. Його підробка, скажімо так, яка також працює, але вона не повноцінна, це Біхай. І його повноцінна підробка – це Crystal турецький. Всі рівняються на Раймонді такого плану. Але є ще оригінальний монталітовський розламувач, який також має місце на життя і реально працює. І він постачається під торговою маркою Fixtool. Скажу, хоч вони, ну, це те саме, що Монталіт. Тобто фізично, навіть він не підробка, воно те саме. Тепер я дуже коротко розповім, чим вони відрізняються. Відрізняються вони два типи є. Перший тип – це крутите і ламаєте. Другий тип – це нажимаєте. Третій тип – це ви і можете і нажимати, і крутити. Не завжди саме складне, саме краще. Скажімо так, у великих так само є. Тут просто треба крутити всіх. І один фікстул нажимного плану. Він такий величезний, ну, як на мене, достойний уваги, але ви подивитесь, як вони працюють. Що про них треба знати? Якщо ви подивитесь, тут видно, наскільки лапки, тут лапки не регулюються у Біхая, і плитка заходить всього-навсього на приблизно на 1 см. Оця відстань рівняється 1 см. Якщо плитка пошкоджена і має фасочку, ним дуже тяжко працювати. Батіпав. Він, як не дивно, ну що не дивно, він показав на батлі найкращі результати по розлому великогабаритної плитки. Чудодійно ламалася плитка великогабаритного, коли він працював. Він був там найкращий, подивимося на маленькі плитки. Тут відстань приблизно 2,5 см. Сігма традиційна. Вона постачається в комплекті. Що по ній я можу сказати? У мене в прокаті такі Сігми, у них дуже швидко отут воно відпадає, на жаль.
Ці пимпочки також недовговічні. Ну, скажімо так, я розумію, що вічного нічого немає, але треба додатково щось тоді мені придумувати, як закріпити на сігмі цю деталь. Ну, скажімо так, ну, як на мене, посередньо. Відстань тут, на яку можна засунути плитку, приблизно біля 1,5 сантиметра. Так, Рубі, він самий складний із тих, що я бачив. У нього лапки можуть, бачите, тобто на різну товщину. По-різному плитка ламається, тому треба пробувати, як вона краще ламається, на яку ширину розвести. Можливо, у вас маленький, зовсім маленький кусочок треба обламати, тоді буде ширина мінімальна. Тут є, скажімо так, нюанси по рубі. Треба, коли ви купляєте, дивитися, щоб не було закусювання, коли ви крутите цю по різьбі. Тобто у них це такий є нюансик. А звісно, ну, він працює також реально, він складний і можна як вручну, так і прижимом. Ну, ось такий доволі складна, скажімо так, розламувач, і він досить дорогий. Раймонді. Все просто, зрозуміло, лапки можна відкидати, лапки можна роздвигати, якщо різні ширину ріжете. Ширина, зараз скажу, приблизно 1,8 см. Оця ширина, куди заходить в плитку. Фікстул. У фікстула, бачите, досить мала, цей маленький фікстул, у нього всього-навсього 1,5 см ширина. Тому також він, якщо у вас є фасочка, якщо ви ламаєте, він дуже тяжко з ним буде працювати. Але ви побачите, як він шикарно, як на мене, працює, ну, має працювати, тому що у нього є можливість регулювання товщини. Тобто, ну, все продумано. Переходимо до класики. Класика, яка дуже проста, дуже, як на мене, вона проста і реально працює. Тут накладки, які, бачите, вставлені, ось такі пази. Вона досить довго служить, немає зносу. Звісно, треба, коли ви купляєте, дивитися, щоб вона, оця різьба заходила по центру. Хоч це і Сігма, хоч це і італійці, але брачок можливий у всіх. Як на мене, я їх даю в прокаті, вони, не став я переходити на якісь інші підробки, використовую в прокаті Sigma. Це Crystal. Вони, турки, зробили так само. Бачите, тут навіть різьба нічим не закінчується, нема ніякої пластикової основи. Пластикова основа – це добре, але пластикова основа досить швидко стирається. Тому її треба або міняти, або використовувати без неї. Тут Crystal зробив так само, як і у Sigma. Треба також дивитися, що він працював по центру. Зроблено по металу все те саме, по товщині металу, якщо ви бачите. Тобто скопіювали достойно. Глибина навіть у Crystal стала глибше. Якщо ви подивитесь, тут глибина, на яку воно заходить, там десь 2,5 см. А у Sigma 2 см. Тут навіть є такі, бачите, ось вони приклеїли, грубо так, просто приклеїли відбійнички, щоб плитку не побити. Грубо такі пластикові, але грубе не значить, що воно не буде працювати. Воно, як на мене, надійно зроблено і буде працювати. Слідуюче, ну це класика жанра, цей розламувач. Яка його фішка? Він може працювати, якщо у вас ви ріжете плитку не перпендикулярно, а по діагоналі, з якимсь кутом. Вам тоді треба ним працювати, тому що ви можете поставити його як прямо, так і по діагоналі. У нього повертається і серцевина, у нього повертається той розламувач, йому можна регулювати ширину. Як на мене, все продумано. Глибина у нього також величезна. Ви заходите на плитку. Це також має значення в деяких плитках, які дуже тяжко ламаються. Заходить вона буквально аж на 7 см. Crystal.
Все зробив дуже схоже, тільки тут не шестигранник, але він також, ось тут хоч і тяжко, але відкручується. Його треба постійно змащувати. Якщо він закисне, ви його не зможете відкрутити, він впатає. Якщо тут доступ прекрасний у Раймонді, то у Крістала він якось так зроблений. Можна відкрутити. І також це для прямого різу. Якщо викручуєте, ви можете його поставити для різних кутів. Бачите, так? І так само ви можете опустити і переставити на якийсь ось так. І тоді вже ви будете під кутом. Як на мене, все продумано, все зрозуміло. Тут величезна різьба по порівнянню з Раймонді. Ну, щось турки зробили, навіть ручка, якщо тут пластикова, тут резинова. Як на мене, дуже якісно зроблена. Метал товстеленний, навіть товстіший, мені здається. Ні, не товстіше, точно такий. Все чітко скопійовано. Молодці. Біхай. Все добре. Напевне, поставлено було завдання китайцю скопіювати, але китаєць не додумався, що треба його повертати, якщо по діагоналі. І вони приварили оцей розламувач, і нема можливості повертати цей розламувач. Тому він шикарно працює, але для плитки, яка тільки перпендикулярна. Але ціна у нього досить приємна. Убігає і він користується попитом. Мантеліт. Мантеліт – це оригінальний виріб, це найпотужніший. Як на мене, він достойний уваги. Він теж користується попитом і реально працює. У нього 2,5 см він заходить вглуб. Цього достатньо, щоб, якщо навіть є фасочка, щоб виконати завдання. Метал товстелезний, метал якісний. Таке уявлення, що він з нержавійки весь зроблений. Ручки прорезинові. Тут регулюється нажимного типу. Якщо ці треба крутити за ручку, то цей нажимного типу. Дуже коротко я спробував розповісти про типи розламувачів, їх мають бути. Звісно, ще раз повторюсь, їх має плиточника нормального бути два. Для тоненької плитки і для більш товстої, для складних завдань. А зараз ми переходимо саме до того, що ви побачили на практиці, як вони працюють. Так, зараз ми перевіримо, взяли плитку, ми її спочатку розріжемо 5 см, спробуємо, чи взагалі вона ріжеться. Так це ми її під 45 наслали. Чи взагалі вона ручним плиткорізом ріжеться. Самий дешевий із працюючих плиткорізів використовуємо. Це Heizer 1200 Industry. Це я підготував розламувачі різні. А давай наоборот ту сторону відріжемо, яка пошкоджена. Да, на ту сторону просто. Так, значить вона працює. Тепер суть яка. Ми будемо просто нарізати по 7 см полосочки, а потім будемо ламати розламувачами. Не плиткорізом ламати, а самостійно розламувачем. Нормально? Так, давайте ми наші лапки. Чи ж треба по одному, напевно, зарізати, да? Нам багато не можна різів зробити, воно не вийде, чи як ти думаєш? Що, вийде? Давайте тоді кромсаємо все порізом по 7 см, ну, скажімо так, щоб було зручно працювати розламувачем. Так, порізали ми плитку, 2 плити. Ось вони стоять ріднесенькі. І зараз спробуємо їх ламати. На початок ця плитка десь, вона десь біля 9
9 мм товщина глянець. Тому будемо ламати такими маленькими, які стандартні, які йдуть. А вже на закуску залишимо більш потужні розламувачі. Та покромсали ще одну плитку і зараз спробуємо іншими розламувачами, які ще не працювали. Скільки? 11. 11 мм. Це не глянець, матова, вона має працювати, має ламатися, теоретично, якщо не перекалена. Витягнеш чи мені допомогти? Даю. Та по два, да, а ці? по дві спроби. А далі, тобто, сам по собі, що тобі подобається або що ще хочеш вияснити. Отдыхаю попробовать. Так, давайте сильно. Сігма широка. А кристалл ще шире. Так воно відламало вже. Да. Сейчас следующее пробуем. Це волшебство. Да. Крістал. Ще шире. Ширше і ширше. Принцип той самий. Та воно така плитка, напевно. Зараз він дві зламає. Як на мене, адекватно працюють. Так. Тепер. Це дуже простенька плитка, Да. як з'ясувалося. Хвост. Блін, тут. На замовлення. Давай з тої сторони, тут воно отут. І що? Працює. Що? Останній. Так. Останнє. Сігма. Сігма, щоб не нагинатися, зверху крутити. Ну що, вияснили, що вони всі працюють, але бажано у кожного віточника має бути і для якогось тонкого розлому, для тоненьких полосочок якийсь там, або Сігма, або Батіпан, або Біхай, або і для широких полосочок це Sigma 41D, або його копія Кристал, або ось такі речі універсальні, які в принципі заміняють і широкі, і вузькі полосочки.
Що ще хочеш сказати по цьому питанню? Нічого. Нічого. Я зрозумів. Дякую за роботу. Поки. Ну ось я і провів з Василем, йому величезна подяка, пробні різи і пробні розломи всіми типами розламувачів, які присутні на ринку в Україні, ну, які є в продажу. Що я хочу сказати? Вони всі працюють, вони всі достойні уваги, є у кожного свої нюанси, але ви вже самі будете вирішуватись, дивлячись на конструкцію, на їхню вартість, що вам купляти. Хочу зазначити, що є ще один розламувач, який має доволі негативні відгуки. Це розламувач Siri, який навіть я не брав участь в батлі, тому що люди, які шикарну систему по порізці купляють Siri, але як можна було такий розламувач до них застосувати. Так що хочу сказати, що звертайтесь до мене, не забудьте підписатися на мій канал YouTube. Знайте, що Україна переможе. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Ну, об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира
Россия – это агрессор, это нация изгоев, и место ее в союзе с Северной Кореей.